Новий поворот у справі про вбивство словацького журналіста. Підозрюваний у розстрілі Яна Кучака та його нареченої розповів, що злочин замовив невідомий російськомовний чоловік. Про це йому нібито повідомив спільник. Такі свідчення заплутують справу, адже звинувачення у наказі вбити журналіста-розслідувача висунуто наближеному до партії влади мультимільйонеру Маріану Кочнеру. Яна Кучака, що викривав корупційні оборудки і зв'язки словацьких чиновників із мафією, та його дівчину застрелили торік у лютому. Розправа викликала широкі протести в Словаччині, які коштували відставки прем'єрові, міністрові внутрішніх справ та керівникові поліції.